34 постраждалих, серед яких 5 дітей. Трагічна ніч для Дніпропетровщини. Окупанти атакували область ракетами. Є серйозні руйнування у Павлоградському районі. Пошкоджені цивільні об'єкти. Більше про обстановку знає наша кореспондентка Айміна Арнаут. Вона із нами наживо. Айміно. Вітаю, Марко. Близько 3 години з пізнього вечора тривала повітряна тривога. Телеграм-чати повідомляли про зліт стратегічної авіації противника. Окупанти атакували Дніпропетровщину ракетами. У нашій області постраждали 34 людини, з них 5 дітей. 7 цілих протиповітряна оборона знищила над областю, однак є влучання у Павлоградському районі. Прошу послухати, які звуки чули жителі. За деякий час у мережі стали публікувати наслідки прильотів по житлових будинках. Постраждалі записали відео одразу після атаки. Потрощено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 навчальних закладів, 5 магазинів і промислове підприємство. Є руйнування в інших громадах. У Вербківській побиті майже 4 десятки домівок, ще 2 у Юрівській, у Межиріцькій пошкоджена школа. На місцях прильотів працюють рятувальники. Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Зараз на місцях працюють всі служби, інформація уточнюється. А напередодні росіяни тероризували Нікопольщину, вдарили по району з важкої артилерії. Загинув чоловік 48 років. Ще 2 людей поранені. У Нікополі потрощені 6 багатоповерхівок, ще стільки приватних будинків, а також півдесятка господарських споруд і кілька газопроводів. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. В усіх інших громадах району обійшлося без атак. На цьому у мене поки що вся інформація. Ми стежитимо за ситуацією, повідомимо її вже у наступних випусках новин. Марко. Дякую тобі, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про наслідки ракетної атаки на Дніпропетровщину.